Ты говоришь, як я це роблю, просто скачай X-рекордер і все. X-рекордер. Всім привіт, друзі! Нам треба було перезаписувати це відео знову. А ну, так? Говори. Що? Привітайся, тому що ми відео перезаписуємо. Там тому. Ну, привіт, мене звати Аміна, мені 8-5. Ні, мені десь 8 чи 9 років. Я вже сама забула за ці довгі канікули. 90 днів, скільки мені довго забули, там буде мене спитати. Каже, без 8,5 і все. Ми будемо грати ігру. Tomb of the Mask. Я вже не на 22 рівні. А я була на... Я цю ігру вже грала. Зараз покажу. Я дійшов колись до 132 рівня. Дай мені місця. Дай мені місця. Дай мені місця. Пропусти мене, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Грати. Йо-йо-йо. Якщо щось, це я граю. Чекайте. Я звук скорючого, то за голосне. Я цей рівень хотів би пройти, але не зміг. Тому що у мене енергії мало було. Тобто енергії. Ну цих штучок. Чекай. Вверх. Я знаю, що я кожу. Скільки штучок? Все? Все, тепер давай, проходи. Але не напади на цього чела. Я знаю цього чела. Це надувний шарик. Mm-hmm. О, гончик, це флеш. Гончик гілігатний. Стоп, гончик нелегальний. Чекай, чекай, чекай. Гончик гілігатний. Професія і анальний. Гончик гілігатний. Я тебе такого знаю. Та чекай, а ти прийду гілігатний. Ну, ти мені мішаєш. На зірку. Ну, нет. На зірочку збери. На зірку пусть. Резірочка. На зірку похер. Та на резірочка. На зірку похер. Резірочка. На зірку похер. Дівою! Тікаємо від москалів. На нас москаляки, аки-аки нападають. І крадуть наші туалети. Я не то зробила, я не то тепер зробила. Тепер я. Трачу. Або ні. Господи Боже, треба на паузу поставити. Друзі, поки Мілі нема, то я перезапишу замість неї відео. Фух. Слава Богу, друзі, перейдемо сюди. Ну, господи Боже, вже достала мене ця реклама. А. Повітряна тривога! Повітряна тривога! Перейдіть найближче укриття! Повітряна тривога! Повітряна тривога! Перейдіть найближче укриття! Вихід зразу тут. О, йо-моё, ось це зараз темп був поганий. Всё. Я прийшов. Ну, йо-моё, достала мене ця реклама. Міла вже приїхала. Яка приїхала, прийшла? Дай мені бути. На. Дай. Тримай. Проходи рівень. Я вже пройшов декілька рівнів. Два. Так, я два пройшов. 24. Давай, Міла, ти виграєш. Оу, а тут вже є бочки. А, це знаю. А це що? Тікай! Я цю штуку поняла, можна ще один раз? Я не знала, що це.
Просто так для прикола ще один раз. Та ти забула, йо-моё! Просто так ще для прикола і все. Блас. Блас. Ок. Чекай. Артем, чекай. Получайте, що ми зупинили відео, побула реклама. Скібіді туалет. Скібіді туалет. Молитися за мене. Моліться. Я тобі хочу показати. Як це, як грати нормально. Ого! Ти чого не побачила? Я не да я тобі нам хочу показати. Ну йомай! А! Йомайо! Реклами нема. Ріплей! Да плей! Play, replay. Ой, ё-моё! Пермила! Ой, ё-моё! Что за реклама? Жаті на жопа попа. Да добре, потім цей. Ура. Потім покажу. О, порт. Гончингі негатний. Почекай, ну дай зірочку підійде. Що за хрінь? Я не замітила, вибачай. Ти що зробила? Я не замітила. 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 Заткнись нахер. Що? Дай подивлюсь. А чого мені тільки тебе? Дуже цікаво. Гіпс. Ага. Це не гіпс у карту. Гончик гігантний. Видят всі сни восторості. Профессионально, для тебе так вкусно. Вниз и влево. Давай. Туда. Знаю. И подбери все монетки. Тебе настроитесь на победу. Да я тобі покажу. Майкл Джексон. Knuckles. О, це моя любима ігра. Повтори за мною, якщо ти вокаліст. Та я. Та я тепер. А, я поняв, поняв. Чекай, я поняв. Ну, пише, та я, та я, та я. Чекай, я поняв. Пошли за мною, якщо ти вокаліст. Ну, чекай. Ай-яй-яй-яй. Ні, не збирай ці штучки. А чого? Бо не треба. Це мене тобі. Походу. Якщо ти вмреш, то далі я маю. Це я вже знаю. Ти в курсі? О, монетки! Та ми багачі! О, то там море стає! Умри, умри, умри! Ти програєш майже. Чо так швидко? Чо так швидко? Чо так швидко? Чо так швидко? Не розумію. А чого в пасті? А ти питаєш мене. Цього пасечку. Чисто ти питаєш мене.
Майкл Джексон. Хе-хе-хе. Я такий рюкзачок з страшним фото Майкла Джексона. Це ж третій раз. Ти бачив, що на опросі Стіва або Єжа? О, да ти прям хвле. Легончик гелікоптер. Це хто був? Поїзд? Що це було? Це поїзд. Це поїзд. Це дракоша на. Це поїзд. Це був дракоша на грай. Ой, почекай. Play Arcade. Я твій рекорд точно мені поб'ю. Мені теж буде дракоша на мене, але вже все прийшло. Господи Боже. Він чек елегантний. Що я такий? Заболі ногу, заболі. Дякую. Ганчик делегатний. Грець. Даміла просто флеш. Зараз провіримо, хто гонщик. Не сильніший гонщик. Хочу покажу прикол, як стати гонщиком. Хочу? Давай, показуй свічку. Просто пальцем бачу. Та не треба! Фрез. Я твій рекорд поб'ю 100%, ти в курсі міл. І що? Опана! А, йо-моё, ці літучі миші мені... мішають! Шарик! Я как і ти був на цепі, шарик! Це буде ногу самоє. О, прикол. Шарик, як так іде його на цепі, шарик. Це я граю, якщо щось. Шарик, як так іде його на цепі, шарик. Забіру маски, харчі. Ілі, як там було? І цю пісню не знаю, то я мене не питаю. Мілда, ти мій рекорд може побила. Да йди туди! Швидкий бустер. Міла! Тікай, поки ти мене вбили, тобі рекорд вже побила. Саві татки. Літучі миші. Літучі мишки. Це Бетмени. Бетмен. Ганчингелігатний. Відів ти з неї, скорте, про все і анали. А чого вона робила чутко? Так, почекайте, я хвилинку. Хвилинку. Ні, так, почекай. Зачекай, от ви що я знайшла? Все, я пішла, і прийшла, давай грай. Так, ок. Так, Міл. Почекай. Що, Міл? Почекай, Міл. Зараз. Дай, що? Що, почекай зараз? Гончик нелегальний. Відіться з неї скорості. Йо-моё, чого в мене лагає? У мене лагає, у мене баги. А, у мене баги.
тепер Міла. Я тупанула. Ідеся. Міла! Тебе зараз вб'ють! Тікай! Папа тебе там вбив! Мене так. Чекаюся вони. Хто такий Майкл Джексон? Уй! Уй! Вау, як класно літати! Я тпанула, я не замітала. Та жарту я не тпанула. Уй! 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 Так, новий рівень. Оце який новий? Вайлдкрафта в мене вже так само нема, хочу сказати. Майнкрафта? Вайлдкрафта. Який Майнкрафт? Я Майнкрафт давно не граю. А чого? Панула. Так, давай я! Що ти робиш? Ніла. Я викликаю психушку. Ну все, давай. Що, давай? Добре. Я можу так грати. Ти сам сказав, давай, ну все, давай, то давай, все, я. Так. Па-па-па-па-ма-ма-ма-ма-ма-ма. А ну, він уже мій рекорд побив. Давай. Ну, короче, папа, по нас кличуть. Все, папа, goodbye. Goodbye. Goodbye.